Наступ на свободу слова. Саме так розцінюють французи законопроект, який забороняє знімати на відео поліцейських під час виконання службового обов'язку. Тисячі людей вийшли на вулиці, а поліція розганяє їх сльозоточивим газом. Тригером стало відео побиття французького продюсера трьома людьми у формі. Детальніше розкажемо у сюжеті. Цього разу протести у столиці Франції переросли у сутички з поліцією. Мітингувальники ж бурляли петарди і каміння. Правоохоронці застосовували світлошумові гранати та сльозогінний газ. Причиною обурення французів став законопроект про глобальну безпеку, що передбачає штрафи у 45 тисяч євро або рік ув'язнення за розповсюдження фото і відеозйомки поліцейських. Противники законопроекту стверджують, що він підриває свободу преси і громадян фіксувати зловживання поліцейських. Саме поліцейським насиллям та перевищенням службових обов'язків називають нещодавнє побиття французькими копами темношкірого музичного продюсера в його власній студії. Удари руками, ногами і кийками, кадри з камери спостереження, на яких видно, як поліцейські жорстоко б'ють людину, спричинили справжній скандал. Побитий Мішель Зеклер, зізнається, йшов по вулиці без маски і намагався сховатись у студії, щоб не платити штраф. Президент Франції Еммануель Макрон жорстко відреагував на інцидент, а самі ж поліцейські вже предстали перед судом. Коли видно його обличчя, можна ідентифікувати цю особу. Більш того, вже була ціла серія фактів, коли фотографії полісменів з їх іменами та навіть контактними даними публікували у соціальних мережах та через спільноти цих нелегалів розповсюджували до інших людей. І потім ці полісмени страждали від цькувань. Глобальна причина вже регулярних безпорядків у Франції – нескінченна хвиля емігрантів, які не хочуть асимілюватись і продовжують жити за правилами своїх країн, впевнений експерт. Французька влада досі не знайшла той баланс між свободою слова та безпекою. Тобто ці два поняття, вони стоять як дві шальки терезів, і між ними необхідно знаходити баланс. З одного боку, необхідно забезпечити безпеку, а з іншого боку, це не має перешкоджати свободі слова. Уряд наполягає, що законопроект про глобальну безпеку покликаний захистити правоохоронців від нападів як в інтернеті, так і особисто. Втім, це питання не таке однозначне, впевнений експерт. Воно має відтінок порушення свободи слова. Воно фактично вказує на державну цензуру, запроваджену волею закону. Воно вказує на те, що демократичні права і свободи зараз під загрозою. Глобальною причиною активних та навіть агресивних протестів у Франції експерт називає психологічний вихід людей з кризи карантинних обмежень. Якщо протестна активність, яка буде еволюціонувати і далі, вона буде охоплювати все значні верстви суспільства, і вже такими паліативними діями, так як, наприклад, діалог щодо цього закону, вже можна не зупинити цей протест.